Аби стало світло на дитячому майданчику, краматорчани збирають голоси. Якщо наберуть необхідну кількість, їхній проект візьме участь у громадському бюджеті. Жителі вулиці Шеймана підрахували, на купівлю та встановлення 10 світлодіодних ліхтарів їм необхідно 121 тисяча гривень. До цього проекту написали ще два. Про що мріють, знає наша Надія Задорожня. Сучасне освітлення та дитячий майданчик. Мешканці прилеглих будинків по вулиці Валентина Шеймана хочуть створити ось на цьому місці. Для цього подали проєкт на участь у громадському бюджеті. Автор проєкту про створення дитячого майданчика Олексій. У дворі пропонує встановити гойдалки, гірку, пісочницю, тенісний стіл тощо. Та на це, каже, необхідно майже 150 тисяч гривень. У нас є великий участок території, де можна її розмістити. Підтолкнуло мене на цю ідею те, що я став свідчителем, як діти граються в будівельні мусори з кусками шифера. Мені цей майданчик буде дуже необхідний, тому що я багатодітна мати, у мене троє дітей, старшому 10 років, потім 4 роки, от майже рік донечка. Всі діти мої люблять гуляти, люблять пісочниці, качелі, гойдалки, це все таке. І це мені дуже буде зручно, так як площадка поблизу будинку мого, з балкона я можу за ними спостерігати. А щоб діти могли гуляти до вечора, Олексій разом із жителями сусідніх будинків написали інший проєкт щодо освітлення території. На купівлю та встановлення 10 сучасних світлодіодних ліхтарів їм необхідно 121 тисяча гривень. У нас здесь когда-то лет 30 назад было освещение, есть столбы, есть линия электропередач, но нету самих светильников. Поэтому наши люди, особенно зимою, выходя с подъезда, просто выходят в темноту. Бывают такие случаи, падают, канализационные люки открыты. Без уваги не лишили й людей похилого віку. Для них написали третій проєкт. Планують встановити альтанку за 95 тисяч гривень. Це хороша погода, чоловік 30 точно є у нас. В 5 часов вечора ми збираємося і всі йдемо сюди. Виносимо стулочки з собою, тягнемо і садимося на стулки, лускаємо сімочки. У мене 5 внуків, я хочу, я дуже прошу, щоб нам зробили площадку. Зараз ці проекти на рівні з іншими 16-ма збирають голоси для участі в громадському бюджеті. Їхній автор Олексій каже, процедура голосування недосконала. Воно не завжди працює коректно. Там при заповненні, щоб проголосувати, потрібні паспортні дані. Люди неохотно хочуть голосувати, хочуть свої давати особисті дані. Дана методика внедрена з цілею збіження накрутки голосів і маніпуляцій. Це зроблено для того, щоб у всіх були однакові умови у всіх авторів проєктів. От себе додавлю, що сама процедура несовершенна, і з кожним роком ми її будемо улучшати для того, щоб більш просто було зробити і реєстрацію, і саму процедуру голосування. Переможців програми оголосять 7 березня. На реалізацію їхніх ідей із міського бюджету мають виділити 2 мільйони гривень. Надія Задорожня, Євген Єжов, «Події».